Прямий ефір телеканалу АТР продовжується. Для вас до 21 години працюватимуть мій колега Олег Борисов та Ельвіна Сідбулаєва, чарівна моя також співведуча. Друзі, з самого ранку ми стежимо за тим, що відбувається у Верховній Раді. Там працює наша Мілена Амедієва, почуємо подробиці від перших вуст. І також, окрім парламенту, зачеплимо і тему проблематики Херсонської області. Вмикайте АТР гучніше, нам є про що розповісти. Депутатську недоторканність знято. За проголосували всі фракції, окрім однієї. Нардепи бідкаються. Мовляв, президент узурпує владу. Їх стане менше. Парламент готується голосувати за своє скорочення. Друзі, отже, долучаємось до прямого ефіру. Продовжуємо, точніше, прямий ефір. Олег Борисов, Ельвіна Сідбулаєва, як і раніше говорили. Давайте одразу спочатку почуємо нашу Мілену Амедієву, нашу кореспондентку, яка від самого ранку працює у Верховній Раді. Справа в тому, що народні депутати проголосували за законопроект про зняття депутатської недоторканності. В цілому за проголосували 373 нардепи. І Мілену Амедієву вже бачимо на екрані телеканалу АТР. Мілено, привіт. Розкажи, будь ласка, що ж там за атмосфера і чи багато депутатів вже пішли додому, ігноруючи засідання Верховної Ради? Салям алейкум, колеги. Отже, ми зараз перенеслися у кулуари, тому що тут вже більше як журналістів, так і депутатів, хоча наразі приймається дуже важливе рішення. І слухається законопроект щодо зменшення кількості народних депутатів до 300. Власне, от виступив вже Ярослав Юрчишин від «Голосу» і сказав, що «Голос» підтримує цю ініціативу, але каже, що допрацювати треба закон, аби у Конституційного суду потім претензій не було. Тобто ще сирий він. Тож зараз от «Батьківщина» виступає, ми їх слухаємо, потім слідкуємо за тим, чи приймуть закон. Ну, а про кількість депутатів поки що не скажу у залі, тому що ми отут у кулуарах. Але бачите, тут теж людно. Чим все закінчиться, ми вам обов'язково потім розкажемо. Студія. Дякую тобі дуже. Мілена Амедієва, яка від самого ранку працює у Верховній Раді України, стежить за тим, як же народні обранці голосують, нові народні обранці голосують, і як себе поводять взагалі. Ну і давайте одразу до продовження цієї теми. Справа в тому, що, як раніше вже казали, як Мілена Амедієва сказала, що депутати проголосували за законопроекти про зняття депутатської недоторканності в цілому, за проголосували 373 нардепи. Маємо змогу зараз подивитись, як все було. Давайте. Закон прийнято. Покажіть по фракціям, будь ласка. Слуга народу – 252, Опозиційна платформа – 0, Європейська солідарність – 24, Батьківщина – 23, За майбутнє – 22, Голос – 19, позафракційні – 33. Я всім дуже дякую, колеги. Так, сьогодні голосувала. Наші гості цього часу Ігор Каліушка, голова правління Центру політично-правових реформ. Вітаємо вас. І Богдан Ковальов, помічник голови Херсонської ОДА. І ось ми щойно бачили, що відбувається в Верховній Раді. І хочемо почути ваші коментарі, ваше враження від сьогоднішнього законопроєкту щодо депутатської недоторканності. Чи чекали взагалі ви того, що все ж таки більшість, практично всі народні депутати проголосують, крім опозиційної платформи «За життя»? Хто бажає перед? Давайте ви. Ну, звичайно, сьогодні було очікуване рішення, що буде 300 голосів за цей законопроект. Але разом з тим, я як все-таки експерт в галузі конституційного права, в тому числі, завжди відзначаю, що цей законопроект, цей закон вже тепер ухвалений Верховною Радою, є дуже неоднозначний. Він має позитиви і має негативи. Без сумніву, позитивом є те, що скажімо так, знята та частина депутатської недоторканності, яка не давала притягнути народних депутатів до кримінальної відповідальності. За це
Ми дійсно боролися, ну, я ще пам'ятаю, я був народним депутатом України в 90-х роках, в 2000 році доповідав законопроект, який вносив зміни в цю 80-ту статтю. Але з тих пір так і не було внесено цієї зміни. Але разом з тим, цей закон, який ухвалений, на жаль, в редакції, яку вносив Петро Порошенко, попередній президент, це, до речі, свідчить про те, що зміна лиць – це не завжди зміна системи у владі. І вони повністю, тобто нова влада повністю стала на ту саму точку зору, що і попередній президент Петро Порошенко, зняти з Конституції депутатську недоторканність повністю. Вилучена повністю перша і третя частини статті 80-ї. І це має в тому числі великий негатив. Негатив той, що тепер народні депутати є абсолютно незахищені від втручання в їхню діяльність, наприклад, органів правопорядку, поліції, Служби безпеки і так далі. З цього приводу Венеційська комісія писала негативний висновок на цей законопроект раніше. Дуже багато наших експертів, іноземних експертів звертали увагу, що в країні з несталою демократією знімати депутатську недоторканність повністю, тобто імунітет депутатський ліквідовувати повністю, є абсолютно неправильно. Це породжує загрози парламентаризму, а відтак демократії. Чи бажаєте ви у цьому такий собі певний контроль над народними депутатами від Офісу Президента? Можливо, взагалі якісь механізми для того, аби їх контролювати? Тому що саме так висловлювались політологи, які сьогодні у нас були в студії. Яка ваша думка з цього приводу? Я, знову ж таки, по-перше, я не вважаю, що за народними депутатами має бути контроль з боку президента. Це абсолютно не відповідає ні нашій Конституції, ні взагалі стандартам демократії. Народні депутати є представниками народу, і парламент є, особливо в моделі парламентсько-президентської республіки, є фактично вищим представницьким органом в системі державної влади. І тому певний ступінь захищеності народних депутатів від втручання в їхню діяльність, вона має бути. Це гарантія, власне, збереження існування парламентаризму. Неодноразово вже говорили, якби в нас не було цієї 80-ї статті взагалі, якби вона була в такій редакції, як вона стала тепер, ми б, очевидно, не мали ні помаранчевої революції, ні революції гідності. Вони б просто не почалися. Так як всі мітинги в Російській Федерації, наприклад, припиняються за кілька годин. Зрозуміло. Пан Богдан, скажіть, будь ласка, щодо депутатської недоторканності, опозиційна платформа «За життя» не підтримувала більшість, взагалі всіх фракцій, так? Чи є їм чогось боятися чи приховувати? Конечно, им есть чего бояться. Я думаю, что они понимают, что неотвратимо будут расследованы те деяния их за предыдущие года еще до правления Петра Алексеевича и власти, которая была до этого. Поэтому я думаю, народ ждал от Петра Алексеевича и от той Верховной Рады, чтобы это все расследовалось и была справедливость. Народ на самом деле ждет справедливости сейчас и от нынешней власти, и от президента, и от Верховной Рады. Поэтому я думаю, что им есть оппозиционная платформа «За життя», есть чего опасаться. Или, может быть, это они опасаются. Я думаю, законопослушному гражданину нечего опасаться. До ще однієї теми хотіли б також в рамках парламенту вашу думку почути. Справа в тому, що сьогодні дали таке ініціативу таку проявили. І, до речі, зараз наживо у Верховній Раді відбувається обговорення цього законопроекту щодо скорочення кількості народних депутатів до 300. А от народний депутат фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончарук подав законопроект про скорочення кількості народних депутатів до 95. Чому? Прошу пряму мову. Це реакція на абсурдну пропозицію про зменшення кількості до 300, бо я не розумію, звідки взялося число 300. Я пропоную тоді, щоб вже скоротити до 95, щоб Верховна Рада вже остаточно перетворилася на квартал 95. Це буде така приємна і зручна для Володимира Олександровича Зеленського цифра. Ви вбачаєте особисто сенсу скорочення народних депутатів, кількості їх?
Я думаю, Алексей Гончаренко устроил очередную клоунаду, так как он любит это постоянно делать. И я был сегодня свидетелем, я был сегодня в Верховной Раде в момент, когда принимался закон о снятии недоторканности. Я видел этот спич, и более чем какого-то шоу в его речах я не вижу на данный момент. Ну а скорочення до 300, як це пропонують? Я думаю, что сейчас на старте работы Верховной Рады и Кабмина, я думаю, лучше сосредоточиться на реформах в стране, а потом уже, когда мы добьемся каких-то результатов, уже будем разговаривать о том, чтобы скорочивать, там, переформатировать и все остальное. Сейчас очень плачевная ситуация по многим направлениям в стране, поэтому, я думаю, лучше народним депутатам сосредоточиться на прогресивній роботі. Ми, до речі, от про становище Херсонської області трошки пізніше поговоримо. Зараз завершимо з парламентом. Розділяєте думку, пане Богдане? Дивіться, президент Зеленський вніс 7 законопроєктів про внесення змін в Конституцію. І сьогодні цілий день присвячений, крім недоторканності, ще 7 законопроєктів, які сьогодні Верховна Рада розглядає і направляє їх в Конституційний суд для висновку. Значить, ми проаналізували всі ці 7 законопроєктів, і загальне враження є таке. Значить, там є хороші ідеї, в більшості з них. Можливо, за винятком 300 депутатів. Оцього я взагалі не розумію, для чого скорочувати кількість депутатів, і звідки береться цифра 300. Але це таке, це, скажімо, питання смаку і в принципі, великого значення це не має. Все решта, є багато правильних, цікавих, конструктивних ідей. Але, принаймні 4 із цих 7 законопроєктів вражають, на мій погляд, своїм виконанням. Тобто, а вас вражає те, що Зеленський хоче контролювати ДБР та НАБУ? Значить, про цю ідею можна говорити. Я зараз і на інше хочу звернути увагу. Ці законопроекти, на мій погляд, написані поспіхом, не продумані. Там містяться такі конструкції, які взагалі або будуть мати двозначне тлумачення, або взагалі не зрозуміло, що вони будуть означати. І це, коли такі речі записуються в Конституцію, це неминуче породжує майбутні конфлікти. Я, знову ж таки, хочу звернути увагу, що всі обіцянки побудувати нову систему влади поки що, на жаль, зводяться тільки до заміни людей. Як Порошенко вносив, ні з ким не радячись, не показуючи нікому заздалегідь свої законопроекти про внесення змін в Конституцію, те саме зробив Зеленський. Він створив комісію з правової реформи, але ця комісія, там багато авторитетних фахівців в цій комісії, але ця комісія не розглядала ці законопроекти. Жодна експертна інституція, жодні науковці не мали можливості заздалегідь подивитися і просто висловитися з приводу цих законопроєктів. Можливо, їх автори, і той же ж президент Зеленський, врахував би думку і аргументи спеціалістів. Але шансу такого не було. Вони внесені без обговорення фактично. Практика така, що президентські законопроекти про внесення змін в Конституцію зразу направляються в Конституційний суд, а після того вносити зміни в них, це означає повторно направляти в Конституційний суд. Всі кажуть, ні, давайте цього не робити, давайте голосувати так, як вніс президент. І в результаті, якщо ці речі будуть в такій редакції ухвалені, ми матимемо курйозні речі. Я можу зачитати, якщо у нас є можливість. Є у нас багато часу, давайте, якщо це дуже кілька речей. Наприклад, от як вам подобається така конструкція. Йдеться про підстави позбавлення народного депутата мандата. Так от, народний депутат може бути, зараз, де тут початок, у разі, тобто це саме встановлення, підстава є встановлення судом факту неособистого голосування народним депутатом України у Верховній Раді України. Здавалося б, чудова ідея. Я повністю її підтримую. Не можна голосувати за інших. І це добра підстава. А що написано далі? Тобто,
голосування народним депутатом України замість іншого народного депутата України або надання народним депутатом України можливості проголосувати замість нього іншому народному депутату України. Кнопкодавство, тобто. Ні, Правильно? так, але кого позбавляти мандата? Уявіть ситуацію, ми сидимо в парламенті, я розмовляю з сусідом, оголосили голосування. Поки я не встиг повернутися, мій сусід, депутат, проголосував моєю кнопкою. Виявляється, позбавити мандата можна Подождите, і його, і мене. Для того, чтобы Тут так, проголосовать, тут так нужна написано. персональная карточка. Карточка Если- стоит. Стоп. А почему она стоит? Если вы мне ее не дали, не попросили меня проголосовать, Я как я за сиджу- вас проголосую? Я сиджу на місці, я сиджу і Але голосую. взагалі ця практика, вона не дуже так, щоб один за одного голосував. Ні, Це це кнопкодавство, по суті. це неприпустимо, цього не можна, але це треба вирішувати технічними засобами. А так, як тут написано, це породить масу конфліктів і врешті-решт волюнтаристське застосування. Комусь там, владі чи судам, подобається один депутат, я, наприклад, вони не побачать, що я відвернувся в той час. А скажуть, що винен цей депутат. В іншій ситуації буде навпаки. Ну, от Київська міська державна адміністрація, вона ще 5 років тому перейшла на сенсори. Тобто там ви маєте мати 2 руки, однією ви тицяєте свій Правильно. відбиток пальця, іншою голосуєте. По-моему, об этом тоже упоминалось, о том, что хотят в Верховной Так. Раде ввести сенсорное Але щось не ID. И, ну, возможно, там есть какие-то технические вопросы. Да, там строк придатності цієї кнопки, здається, вийшов 11 років, а він 10 розрахований. Ну, то менше з тим. Ще ви хотіли якісь навести факти? Можна інший приклад привести. Це йдеться про право законодавчої ініціативи. Абсолютно правильна ідея. Надати право законодавчої ініціативи народу, але при цьому в Конституції безпосередньо треба визначити, що це означає і як це реалізується. Ну, наприклад, нас визначено в Конституції, як збирається референдум за народною ініціативою. Для цього треба зібрати 3 мільйони підписів. Це все визначено в Конституції, це абсолютно правильно. Їм, авторам цього тексту, чомусь чи часу не вистачило, чи вони вважають, що це не принципово. І вони записують, зараз я хочу прямо точно зачитати, щоб не... Так, і вони просто записують. Право законодавчої ініціативи у Верховній Раді належить народу, президентові, Кабінету міністрів, народним депутатам України та реалізується ними у випадках і порядку, визначених Конституцією і законами України. Тобто, фактично, право законодавчої ініціативи Конституцією виходить неврегульоване, тому що є відсилочна норма на закони. І тепер в законах можна визначати, у яких випадках і в якому порядку реалізується право законодавчої ініціативи. Тобто я правильно розумію, це саме от ті норми закону, які хочуть виключити чи навпаки? Внести. В даному випадку внести. Так. От. І це знову породжує правову невизначеність. Тому що цими нормами можна маніпулювати як завгодно. І до іншої теми поговоримо давайте. щодо іншої теми, щодо Херсонської області та окупованої території. Ось люди їдуть з окупованої території на материкову частину України, їх зустрічають КПВВ. І розкажіть, будь ласка, Богдане, яка ситуація там, що відбувається, чи є такі механізми, аби умови людей були такі, щоб вони хоча б могли б чимось користуватися. Що відбувається зараз? На данный момент мы все знаем, что когда президент представлял нового главу Херсонской областной державной администрации Юрия Гусева. Він пообіцяв на день народження. 15 листопада, ми всі вже знаємо день народження. Поэтому сейчас проводятся работы, уже выделена земля под постройку этих КПВВ. Кстати, я лично и должен обеспечивать коммуникацию на этих КПВВ между строителями и прочими службами, чтобы этот проект все-таки состоялся, и никто нам не закидывал никакие палки в колеса, потому что желающие там тоже есть сорвать эти... А кто это?
Но... Можете назвати прізвище? Прізвища я вам не назову, но люди, которые сейчас находятся в Крыму и подозреваются в сепаратизме, давайте назову. Конкретно Нимитулаев и его люди, которые есть на территории Херсонской области, постоянно через третьих лиц передают информацию нам о том, чтобы они сделают все для того, чтобы не состоялись эти мероприятия по запуску этих КПВВ, и губернатора, голову Херсонской областной державной администрации убрали с его посады. Більше ще цікаво зрозуміти про КПВВ, який матиме вигляд. Чи не буде це, чи не буде це як реально контрольно-пропускний пункт, як границя, як межа, Смотрите, кордон? это не будет граница, это будет временное временные админ здания. Причем они делаются по технологиям, которые это быстро монтируемые здания, это не капитальные строения, это не граница. А що там буде, скажіть, будь ласка, конкретно? Там будет, значит, сам пропускной пункт, там будет обновлена автостанция, интегрирована полностью в это КПВ. Там будет зона отдыха, посадки на этот автотранспорт, аптека. Ну, то есть все инфраструктурные будут мероприятия проведены для комфорта людей, которые приїжджають чи уїжджають на временно окуповані території. Наскільки відсотків вже робота зробили ви, і чи побачимо ми майже через місяць результат вашої роботи? Ну, не через месяц, а 15 листопада. Да, еще 1,5 месяца. Да, кожен день на вагу да, золота. Поэтому мы понимаем важность этого проекта, этого строения, и мы ведем постоянный мониторинг и работу над этим. Сейчас выделена земля и начаты земляные работы. То есть технологии там несложные, подрядчики говорят о том, что они выполнят это все в срок, но мы со своей стороны контролируем эти все мероприятия по постройке. І щодо віщання, так? Так, давайте зараз ми хотіли ще трошки поговорити про ситуацію безпосередньо з радіомовленням, тому що насправді це дуже така важлива тема, і яка торкнулася і нас безпосередньо з радіостанцією «Майдан». Останнє поточнення щодо того, як облаштовуватиметься ця територія. Я правильно розумію, це і Каланчак, і Чонгар? Так точно, да. Два КПВВ, Каланчак и Чонгар. А взагалі там 3? Нет, будет 2 делаться. Ні, я маю на увазі пункт пропуск, правда? Нет, Каланчак, 2. Чаплинка Сейчас і говорится Чонгар. о 2 пропускных пунктах Каланчак и Чонгар. Інфраструктура, маю на увазі дорога, тому що там зараз нині вона в жахливому стані, точніше В її... жахливому стані. Дело в том, что не на одно КПВВ по понятным нам причинам и не доходит общественный транспорт. Там есть проблемы с тем, что местные, скажем так, назовем их правонарушители и местные, скажем так, люди, которые занимаются нелегальными перевозками, выдавили оттуда физически перевозчиков, которые осуществляли, у них которых были маршруты наработанные, которые осуществляли на КПВВ перевозки. Они сейчас выдавлены были до нашего приезда в область. Мы работаем сейчас 1,5 месяца как раз. Мы изучили эту ситуацию, и сейчас создаются рабочие группы для того, чтобы устранить всю эту коррупционную составляющую, весь этот беспредел в районах Чонгар и Каланчак с перевозчиками и запустить снабжение. Дороги действительно там плохие, планируется и ремонт дорог, и строительство фактически, но, к сожалению, в бюджете этого года уже многие проекты невозможно будет воплотить в реальность по дорогам. Дороги это очень дорого, это постоянно, вы знаете, все годы говорится о том, что там коррупционная составляющая большая. Мы сейчас разбираемся, мы сейчас в области запровадили онлайн-карту ремонтов и построения дорог. В бюджете в области на этот год было выделено 400 миллионов гривен. Чтобы вы понимали, насколько это хватит на капитальный ремонт или на построение дорог с нуля, это всего лишь 20 километров дорог. Поэтому это все пока на данный момент, предыдущие годы, вот мы приехали уже в нынешнюю ситуацию,
пока это ямочный ремонт, размазываются тонким слоем этот асфальт, что, вы сами знаете, неэффективно І в не нынешних реалиях. довгостроково, так. Да. Дивіться, і ще маленьке, це більше не поточне нагадування. Я от пам'ятаю, коли Володимир Зеленський презентував нового голову Херсонської ОДА, то він тоді сказав, що хоче, аби люди, які з тимчасово окупованого Криму заїжджали, переходили КПВ, вони бачили, що тут їх зустрічає не смітник і роздовбана дорога, а зустрічає їх європейська країна, яка прагне до Європи з ідеальними дорогами і так Да, далі. мы хотели бы, наша команда хотела бы, чтобы люди, которые пересекают давайте не кордон, Админмежу. админмежу, Тимчасово. да, тимчасово админмежу, чтобы они видели, что, хотелось бы, это очень амбициозно, но мы хотели бы добиться того, чтобы Европа начиналась именно вот с пересечения, вот только люди ступили и их полностью, они видели, что мы уже в Европе, и о них заботятся лучше, чем с той стороны. Пока на данный момент мы видим, что, к сожалению, там, с той стороны, ситуация немножко лучше и по дорогам, и по транспорту, поэтому мы видим проблемы, мы о них говорим, і ми готові реагувати на них. Це дуже гарна ініціатива, дякую вам за це. Давайте про радіо, трошки ще. Інформаційна війна у нас нині триває. У нас в холдингу АТР є радіостанція «Майдан», яка мовить на Херсон, Херсонську область, на тимчасово окупований Крим. І маємо такі проблеми, що інколи сигнал перебивають, навіть, я не кажу про окуповану територію, а навіть на материковій Україні перебивають. До Херсонського, ближче до тимчасового кордону, саме в Генічеську, лунає російська пропагандистська така машина. Усілякі проросійські помийки, там радіо «Спутник» і так далі. Я вам скажу, что по Геническу, Геническ это один из самых сложных районов в Херсонской области. И по Геническу, значит, там, то есть развита и оргпреступность, и, к сожалению, присутствуют проявы сепаратизма на местах, и плюс еще админмежа с Крымом, то есть напряженная военная обстановка. Поэтому в сторону Геническа мы очень направлено очень большое внимание. Мы видим, что там работают рэбы, радиоэлектронная борьба российских войск перебивает наши и радиостанции, и наши глушат, їхні запускають. Пане Богдане, давайте перейдемо зараз в онлайні, подивимось наживо голосування у Верховній Раді. Будь ласка, виведіть режисери і повертаємось до студії. Направлення до Конституційного суду України. Готові голосувати? Шановні народні депутати, ставлю на голосування та прошу підтримати. Дякую. 258 за, 27 проти, утримались 50. Рішення прийнято. Постанова прийнята в цілому. По фракціях. Слуга народу – 237. Опозиційна платформа – 0. Європейська солідарність – 0. Батьківщина – 14. За майбутнє – 1. Голос – 0. Позафракційні – 6. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного. І побачили щойно, як голосують народні депутати. Я нагадаю, що там Мілена Амідієва, наша кореспондентка, зранку працює. Обов'язково в подальших випусках програми «Богунь» будемо обов'язково про це говорити. Дивіться, у нас активний вайбер, і у нас від наших глядачів інколи приходять питання. От одне написали. Известно, что одесские бандиты собирают дань с перевозчиков. Известна ли вам такая информация? Да, подтверждаю. Нам эта информация известна, и мы уже отрабатывали по этим представителям преступности. Значит, работал пограничная служба, работала вместе с СБУ и Укртрансбезопасностью. Совсем недавно, буквально неделю по ним отрабатывали. Значит, сейчас разрабатывается полностью мероприятие для того, чтобы прекратить полностью их вмешательство в роботу КПВВ і перевозчиків. І повертаючись до теми радіо, яка ситуація нині з інформаційним простором, радіопростором має на увазі, безпосередньо ви сказали, що у Генічеську найгірша ситуація. Да, к сожалению, российское радио и телевидение пробиваются к нам на территорию. Некоторые люди не имеют
возможности смотреть украинское, так как его глушат рэбами военными. Поэтому это очень большая проблема, и я считаю, ее нужно решать, и сейчас тоже ведутся... А що зараз робиться з боку влади? Ви як помічник голови Херсонського ОДА, які є механізми, аби якийсь План. Бодай план. Сейчас на данный момент компания «Киевстар», значит, у нас и проблема еще и с интернетом, оказывается, там в районе Каланчака и в районе Чангара, туда не доходит интернет и телефонная связь. То есть у нас в некоторых районах люди не могут просто сделать звонок по мобильному телефону, так как не хватает мощностей антенн и прочих этих технических моментов то есть у Киевстара и у провайдера, у Киевстара, МТС, Лайф. Поэтому сейчас была проведена, значит, нарада с этими представителями провайдеров, и они очень обрадовались, когда мы попросили их о том, что мы хотим, чтобы связь улучшалась, и мы готовы содействовать им, чтобы они расширялись в эти районы. То есть потому что по каким-то причинам они говорят с предыдущим головой облдержадминистрации, предыдущая команда, у них не получилось расширять сети. Тобто, я правильно розумію, що ви кажете про такі банальності, навіть зв'язку телефону немає. Тобто, а що робилося останні 5 років? Там безпосередньо, невже про ці проблеми ніхто не знав? Дело в том, что мне трудно судить о последних 5 годах в Херсонской области, так как я новый человек, я приехал из другой области и смотрю на проблемы свежим взглядом, и мы работаем над этим. Ігор, скажіть, будь ласка, чому за 5 років змінив, так, скажімо так, щодо зв'язку, так, і ми не побачили покращення в Херсонській області? На жаль, я не маю ніякого відношення ні до попередньої влади, ні до цієї влади, тому я не можу коментувати такі речі. Я є юрист, я можу коментувати законопроекти і прийняті закони. Тоді до вас тепер. Мне кажется, что предыдущие политики были заняты зарабатыванием денег больше, чем служением народу України. Ви сказали зарабатуванням денег, а ось наскільки є люди з Херсонської області, кажуть, що бізнес Німитулаєва працює там, є його представники. Що вам відомо, чи буде якась дія? Я вам больше того скажу, адвокат Нимитулаева Михаил Величко подал на меня уже в суд, и на меня открыто уголовное дело за то, что я якобы давлю на адвоката и здійснюю какие-то неправомерные действия. Но у меня всего лишь с ним состоялся разговор. Он есть, кстати, в интернете, в Ютубе, он записывал наш разговор, где я говорил о том, чтобы единственное, когда появилась информация о том, что появился киевский корт на Чангаре, и мне сообщили об этом крымские татары, которые находятся там, и они сказали о том, что за ними следят и все остальное. Я единственное позвонил и поинтересовался, для чего киевский корт, который невозможно применять территориально, он из Киева, его территориально применять в Херсонской области. У нас в Херсонской области есть свой корт. Тобто вже якісь незрозумілі. Да, то есть уже пошли какие-то недоразумения, и я всего лишь позвонил Величко, так как он адвокат, и мы понимали, что туда уходят корни этой проблемы. Я набрал его напрямую, человек очень открытый, прямой, публичный. Я набрал и задал ему вопросы, для чего он провоцирует крымских татар на конфликт, и для чего привезен корт из Киева, на каких основаниях. Как раз тогда был скандал, когда, помните, сотрудники корда и генерал полицейских тогда задерживали, и как раз президент тогда втрутився, и поэтому я задал как раз вопрос аналогичный, почему корт применили. Дивіться, я пропоную всі ці теми потім обговорювати і подальшому. Завжди раді бачити вас в нашій студії. Ігор Коліушко, голова правління Центру політико-правових реформ. Дякую вам за те, що були. І Богдан Ковальов, помічник голови Херсонського ОДА. Якщо щойно будете у Києві, одразу вас чекаємо в гості. А далі ефір телеканалу АТR продовжує випуск «Заман» з Тарасом Кобзарем. Нагадаю, що найцікавіші фрагменти з ефіру ви можете передивитися на нашому YouTube-каналі АТР. А гостю наступної години буде активіст національного руху Сінавєр Кадиров. Будьте з нами. І дякуємо, що довіряєте.
Історичне рішення Верховної Ради.